Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається «Соняшники Sunflowers». І сьогодні ми підемо мандрувати. Сьогодні вихідний день, тому ми проведемо вихідні на природі, а саме на нашій набережній. Найдовший набережний на землі, найдовший набережний в Європі і найкрасивіший набережний – це, на мій погляд. Тому буде нагода, обов'язково сходіть сюди. Тут дуже красиво, тут дуже чудово. Якщо чудова погода, тут прекрасно. Підемо, подивимось на безсоромницю. Показую вам це дерево, в народі називають безсоромниця. Чому саме воно безсоромниця? Воно на зиму скидає кору, роздягається. І ось я вам показую, дивіться, воно стає таке гладеньке-гладеньке, кора скручується і спадає, ніби в ящерки, в ящериці змінюється шкіра. Так само і оце дерево. Безсоромниця, називають його в народі, воно стає такий гладенький стовбур. Показую вам стовбур. Гладенький-гладенький. Трішечки. Міста вогники, у вухах дзвоники, закружляли, закрутили гаї безсоромники. А тут такі позалишалися веснянки, назвемо їх осинянки. Ось така весняночка глибока. Яка все-таки природа красива? Чи це осінь, чи це весна, чи літо, чи зима? Красиво і чудово. І чудові безсоромниці стоять. Це на нашій набережні. Це місто Дніпро і найкраща набережна в світі для мене. Буде час, приїдьте, подивіться, помилуйтесь Дніпром. Біжить, шумить Дніпро старий, хлюпоче вдалечінь. І каже сонце раз, та стій, хоть ніч одну спочинь. Це ж ти дротами струм женеш та носиш вантажі. А може ти втомився теж? По щирості скажи. І тут Дніпро як зашумить на весь широкий світ. Ти чу, я стільки вже століть, не знаю скільки літ. Носив я сотні кораблів усім вітрам назло. А щоб текти я не хотів, такого не було. Коли б я хвилі зупинив, сказав би, стійте їм, то згасли б тисячі вогні на березі мої. І люди б скрикнули кругом, побачивши пітьму. Рятуйте, що таке з Дніпром? Як помогти йому? І що ж мені відпочивати, сховавшись в береги? Та я почав би висихати від сорому й нудьги. Шепнуло сонце, вибачай, коли такі діла, біжи, старий, та поспішай, робота ж немала. Бурчить Дніпро, спочить мені, про це навік забудь. Біжать по всіх світах вогні, від нього в дальню путь. Марія Пригара, немає спочинку. Отака є краса в місті Дніпро. Річка Дніпро. Сьогодні дуже вітряна погода, але ще чудово золота ось. Буде нагода. Приїжджайте, відпочинете від душі. Щиро бажаю вам щастя, миру, здоров'я, всього-всього найкращого. Не забувайте підписуватися на мій канал, пишіть обов'язково коментарі. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім вам щастя! Здоров'я, миру, добра і добрих людей.